Сьогодні відомо про 47 хворих на кишкові інфекції після поминальних обідів в одному з ярмолинецьких кафе. За словами заввідділом організації піддосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяни Федак, стан більшості середньої важкості. Троє з хворих лікуються амбулаторно. Наразі в аналізах 9 осіб, що отруїлися, фахівці лабораторного центру виявили збудника захворювання – бактерію сальмонелу. Зареєстровано всього 47 випадків гострих кишкових інфекційних захворювань, в тому числі одна дитина. На сьогоднішній день встановлено етіологічний фактор – це сальмонелла ентерітідіс, яка була виділена з фекалій 9 хворих.